У Нових Санжарах завершився термін обсервації людей, яких евакуювали з китайського міста Ухань – епіцентра розповсюдження коронавірусу. Зараження інфекцією у жодного з 72 людей не виявили. Карантин тривав 2 тижні. Разом із евакуйованими українцями до ізоляції за власним бажанням долучилася уже колишня міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Тим часом заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, через те, що в Україні зафіксували перший випадок китайського коронавірусу, уряд планує заборонити проведення масових заходів, конференцій та спортивних подій. Також у планах тимчасово закрити деякі школи на карантин. Станом на 5 березня представники Чернівецької обласної державної адміністрації повідомляють про госпіталізацію ще 2 осіб з підозрою на уханський коронавірус. Напередодні буковинці подорожували Італією. Зразки їхніх аналізів відправили до вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я для тестування. Медики вкотре закликають населення не панікувати і дотримуватись рекомендацій лікарів. Також вони нагадують, хірургічна маска не є захистом від вірусу. Вона лише заважає розповсюдженню інфекцій від хворого до здорового. Маска, в першу чергу, повинна одягатись хворою людиною, яка має симптоми респіраторної хвороби, оскільки маска зменшує відстань, на яку поширюється при видиху, кашлі, чханні біологічний матеріал, в якому може знаходитись збудник. Бо ми можемо інфікуватись тільки тоді, коли збудник від хворої людини потрапляє на слизові оболонки здорової людини, і там відбувається вже проникнення вірусу в організм. Тому коли люди скуповують маски для захисту, це не є правильним. Маски в першу чергу повинні бути використовуватись наявні вдома для того, щоб коли в людини з'являться симптоми, вона могла одягнути і зменшити поширення збудника на інших людей. Стосовно того, що їх використовують як із цілею захисту, це в першу чергу більш психологічний ефект, коли людина одягає маску, вона не зашкодить. Так, але і користі воно не буде, і захисту не відбувається. Оскільки хірургічна маска, вона не відноситься згідно технічного регламенту засобів індивідуального захисту органів дихання до засобів індивідуального захисту органів дихання. Вона предназначена зовсім для інших цілей.